Вітання всім глядачам нашого телеканалу. 2 жовтня на календарі. Саме час дізнатися про головні новини за день сьогоднішній. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску. Сесія міської ради. Питання по ОТГ. На старті сезон захворюваності на ГРВІ. Індекс публічності. Прозорість влади. Варто відзначити День ненасильства. Болюче питання. Зруйнований міст. Українська делегація підписала формулу Штайнмайера під час засідання тристоронньої контактної групи в Мінську 1 жовтня. Так спершу стверджували російські ЗМІ. Згодом президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна погодилася на цю формулу. Формулювання документу узгоджували радники голів країн Нормандської четвірки. Та наразі офіційно не опубліковано повний текст формули Штайнмайера. Однак є листи. Усіх учасників переговорного процесу з відповідними підписами. З боку України лист підписав Леонід Кучма, з боку ОБСЄ – Мартін Сайдж, з боку Росії – Борис Гризлов. Також листи підписали представниця ОРДО Наталія Ніконорова та представник ОРЛО Владислав Дайнего. Коротко, формула зводиться до проведення виборів на окупованих територіях згідно з українським законодавством та під наглядом ОБСЄ. Після проведення виборів, якщо ОБСЄ їх визнає вільними, Україна надає особливий режим місцевого самоврядування територіям Донбасу, які на сьогодні є окупованими, і Київ отримує контроль над кордоном. Варто зауважити, що при багатьох згадках у ЗМІ про формулу Штайнмайера український контроль над кордоном часто не згадують. В Мукачеві пройшла позачергова сесія міської ради. Основним питанням порядку денного було приєднання села Жнятино до Мукачевської ОТГ. Про результати засідання дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні на позачерговій сесії Мукачевської міської ради розглядали одне питання – про добровільне приєднання села Жнятино Мукачевського району до Мукачевської міської ОТГ. Раніше до Мукачевської міської ради надійшов лист від Горондівської сільської ради. Виконком Горондівської сільської ради переконував просить нас припинити процедуру приєднання Жнятинської сільської ради до Мукачевської об'єднаної територіальної громади з наступних причин, що перспективним планом передбачено формування передбаченого Грандівського ТЕК, куди входить село Жнятино, а також зсилка на те, що процедура, яка проходилася Жнятином, мала деякі порушення. І третє, рішення про приєднання Жнятинської сільської ради приймалося в смислі перспективного плану. Прокоментував ситуацію Жнятинський сільський голова. Я із 16-го року роблю громадське слухання і громадське обговорення. Тобто, в 17-му році перше рішення ми дали саме Горунді, що відмовляємося від них, тобто не хочемо з Горундою мати нич. Я завіз наше рішення в обласну раду, віддав, вони взяли до відома. Потім цього року, в 19-му році, ми знову зробили саме громадське слухання, люди одноголосно обрали до Мукачевської ОТГ. Відповідно, після пояснень депутати одноголосно ухвалили рішення про добровільне приєднання села Жнятина до Мукачевської ОТГ. На сьогоднішній сесії було прийнято рішення вже друге про приєднання до Мукачевської ОТГ села Жнятина. Це вже рішення було друге по процедурі. Після цього рішення міський голова Мукачевської ОТГ і сільський голова Жнятина повинні разом поїхати і здати документи до Закарпатської державної облдержадміністрації для отримання позитивних висновків, і після цього вже фактично вони вже будуть нашими членами. У міській раді розповіли і про перспективи, що чекають на села, які до кінця року приєднаються до ОТГ. З наступного року ми почнемо працювати по об'єднаному бюджету. Тобто буде загальний бюджет Мукачевської ОТГ, тому що зараз вони поки що йдуть окремо всі. При приєднанні до Мукачевської ОТГ ці села автоматично вже стають як частина ОТГ, і статус ОТГ дозволяє отримати додаткові залучити кошти. Як саме використовуватимуть ці залучені кошти та чи покращиться благоустрій у приєднаних селах, покаже час. В Ужгороді на хабарі було затримано керівника одного з відділів Держекоінспекції. Як попередньо встановлено, посадовець вимагав 7 тисяч гривень від закарпатця за нестворення перешкод останньому здійсненні підприємницької діяльності, пов'язаної з видобуванням корисних копалин. Затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України безпосередньо під час отримання другої частини хабаря у розмірі 2 тисяч гривень. До цього правоохоронцями задокументовано факт отримання службовців
службовцем 5000 гривень неправомірної вигоди. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою та обрання міри запобіжного заходу. В Україні стартував новий епідсезон грипу. За прогнозами епідеміологів, наступного року на грип та ГРВІ в Україні перехворіє від 5,5 до 6 мільйонів 700 тисяч людей. Пік підйому захворюваності очікується у грудні та наприкінці січня, початку лютого 2020 року. Цьогоріч очікують на 4 штами грипу. Про те, як вберегтися, медики розповідали журналістам. На старті сезон захворюваності на грип та сезонні епідемії. Сезон захворюваності на грип та ГРВІ, який буде тривати з початку жовтня поточного року до кінця травня наступного року. Останні 2-3 сезони мають середній рівень інтенсивності захворюваності. Минулого року офіційно захворіло 119 тисяч закарпатців, що склало 10% населення області. Про допомогу переважно звертаються, коли хворіють діти, але не виключено, каже Вікторія Тимчик, що рівень захворюваності значно вищий, адже офіційну статистику ведуть за фактом звернень. Так співпало, що разом із сезоном захворюваності на грип та ГРВІ в області тривав спалах кору, і саме інтенсивно кір поширювалася також в холодний період року. Тому багато шкіл, багато садочків закривалися з метою попередження поширення не тільки грипу та гострих респіраторних інфекцій, а й кору. Минулого року на карантин закрили половину навчальних закладів області. Сезон 2019-2020 року було спрогнозована циркуляція 4 вірусів грипу. Це 2 віруси групи А і 2 віруси групи Б. Це є Канзас, Брізбен, Колорадо і Пхукет. Всі ці віруси актуально війшли до складу вакцини, яка буде використовуватися на цей сезон. Головний інфекціоніст області назвав і перші симптоми захворюваності на грип та радить не займатися самолікуванням. Це підвищення температури, яка появляється в перші 2 години. Інкубаційний період дуже короткий, від декілька годин до 48 годин в основному. Появляється висока температура, появляється сильний головний біль в скронях та в лобній ділянці, біль у очах. Появляється біль у м'язах, інколи тошнота, рвота, анорексія і біль у м'язах, у всіх м'язах. Хворий відмічає кволість, відсутність апетиту. І оце перші симптоми, які мають насторожити. Вже під час перших симптомів потрібно одразу звертатись до сімейного лікаря. Небезпека ще й від ускладнення від вірусів, особливо для людей групи ризику. Окрему увагу звертають на бактеріальні ускладнення, запалення легенів, отити, синусити, міокардити. Найважче переносять захворювання люди, які перебувають у групі ризику. Діти до 5 років, вагітні та особи, вік яких більше 65 років, та ті, у кого є хронічні захворювання. Сюди відносяться, у першу чергу, це захворювання легень, серцево-судинної системи, онкохворі, гематологічні хворі та хворі з імунодефіцитом. Ці хворі якраз в першу чергу мали би се і щепити. Вакцинація є беззаперечним, безумовним захистом від грипу, але хочу наголосити саме від тих штамів грипу, які входять до складу вакцини. І є така категорія осіб, яким, в принципі, не можна і не бажано хворіти. Закарпатці не дуже активно вакцинуються, я це кажу кожного року. Цього року вакцина, поставки якої вже почалися, буде 4-валентна, і вже з початку жовтня вона має бути доступна для придбання в мережі аптек. Прокуратура взялася за факти масової видачі українцям угорських, румунських, польських та російських паспортів. Печерський райсуд надав військовій прокуратурі доступ до оригіналів документів Ради національної безпеки і оборони України, які містять державну таємницю. Зокрема, у документах апарату РНБО містяться відомості щодо масової видачі паспортів громадян Угорщини, Румунії, Польщі та Росії, відповідно жителям західних регіонів України та тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Суд дозволив отримати доступ до вхідної документації, що надходила у період з 7 квітня 2014 року до 26 вересня 2019 року.
Прокуратура Закарпаття хоче покарати лісівників, які незаконно придбали пального на понад 3,5 мільйонів гривень. Як зазначили у відомстві, лісомисливське господарство Рахівщини закупило пальне безпосередньо у приватного підприємства, порушивши відповідний закон, який передбачає закупівлю через публічні торги. Наведені порушення закону та невжиття уповноваженими органами влади заходів щодо їхнього усунення послугували підставою для звернення прокуратури з позовом до суду для захисту інтересів держави у бюджетній сфері. В обласному центрі представили результати 6-го щорічного вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування, які проводить громадянська мережа «Опора». Ужгород у рейтингу на 18-му місці з 24-х. Це лише на одну сходинку вище у порівнянні з 2017 роком. Але це вже дозволило вийти із зони міст із низьким рівнем публічності до міст із задовільним. Більше про позитивні та негативні зміни у прозорості влади – далі. Вже вшосте громадянська мережа «Опора» провела вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування. Під час прес-конференції Ярослав Гулан представив рейтинг 24 муніципалітетів і місце Ужгорода у ньому, зокрема. Закарпатський обласний центр у цьому списку займає 18-те місце. Важливо, що муніципалітет перемістився із зони міст із низьким рівнем публічності до міст із задовільним рівнем публічності. Поки що суттєва прогресу, що ми перейшли на рівень міст із задовільним рівнем публічності. Проаналізували рівень відкритості та прозорості окремих суб'єктів дослідження міських голів, виконавчих органів та депутатів міських рад. Із цих трьох суб'єктів в Ужгороді найбільш публічним виявився депутатський корпус міської ради. Проте і у публічності міського голови спостерігається позитивна тенденція. Насамперед населення інформується про прийом міського голови, у тому числі і про виїзні прийоми міського голови, які він проводить особисто. На сайті міськради є інформація про план стратегічного розвитку міста, є генеральний план міста, є інформація про бюджет міста, є перелік місцевих податків і зборів. Щодо недопрацювань у роботі міської ради назвали наступне. У місті немає практики публічних конкурсів на заміщення вакантних посад. Як ми дослідили, у 2018 році були нові призначення на посади керівників управління освіти, відділу муніципальної інспекції та відділу цивільного захисту населення. Публічного конкурсу на ці посади міська влада не оголошувала. На сайті міськради наявна коротка біографічна інформація про штатного порадника міського голови, втім на сайті не вказано сферу його діяльності та контакти. Хочу наголосити, що штатний радник – це по суті посадова особа міськвиконкому, яка отримує зарплату. Відповідно було б добре, якби була інформація, його прийом, його контактні дані, сфера. У міськраді не проводилися у 2018 році закупівлі через систему Прозоро на так звані допорогові закупівлі. Так само не була у 2018 році налагоджена практика здачі оренди чи продажу комунальної нерухомості через систему Прозоро продажі. При формуванні оцінки рівня публічності муніципалітету беруть до уваги кілька факторів. Наприклад, практики прямих зустрічей з виборцями, практики відкритого звітування про свою роботу, наявність або відсутність конкурсів щодо керівників структурних підрозділів виконкому. На зустрічі була присутня і керуюча справами виконкому Ужгородської міської ради. Вона наголосила на тому, що цей рейтинг публічності містить інформацію за 2018 рік. Якби ж цей рейтинг провели зараз, то Ужгород зайняв би ще вищу позицію. Ми лише можемо бачити, як за ці роки змінився сайт Ужгородської міської ради. І зараз в зв'язку з виходом, скажімо, на новий рівень по оприлюдненню відкритих даних, ми знову будемо переглядати структуру нашого сайту, тому що він вже в такому вигляді, як би трошки застарів. За попередніми даними, Ужгород шостий серед обласних центрів України по стану оприлюднення відкритих даних. Це нас тішить і, напевно, якби тепер проводився моніторинг, то наші позиції були б кращі. Детальний звіт вже незабаром з'явиться на сайті індексу публічності влади обласних центрів. В Україні в тестовому режимі запустять електронний документообіг. Уряд схвалив експериментальний проєкт по впровадженню iDoc для всіх місцевих органів виконавчої влади. Про це сказано в рішенні уряду номер 879-Р від 29 вересня 2019 року, опублікованому на сайті Кабміну. Йдеться про те, що тестування електронного документообігу триватиме до 31 грудня 2020 року. Приєднатися до проєкту центральні органи виконавчої влади можуть після відповідного рішення
рішення керівника Держслужби. На Закарпатті розпочинається етап монетизації субсидій за новий опалювальний сезон. Запроваджується новий механізм виплати пільг. Він передбачає, що гроші передаватимуться людям, а не підприємствам, надавачам послуг. Монетизація пільг не вплине на розмір передбачених законом соціальних гарантій і дозволить заощаджувати кошти на економному споживанні житлово-комунальних послуг і використовувати їх на власні потреби пільговика. Тепер отримувач субсидії зможе самостійно обирати, куди перераховуватимуться кошти – в один із уповноважених банків чи виплатні об'єкти «Укрпошти». 2 жовтня у світі відзначають День ненасильства. Міжнародне свято слугує ще одним приводом для того, аби пропагувати мир, терпимість та порозуміння. Чи орієнтовані на ненасилля закарпатці, знає Ірина Ковальчук. Міжнародний день ненасильства відзначають 2 жовтня. 27 червня 2007 року Генеральною асамблеєю ООН було підписано резолюцію, згідно з якою саме 2 жовтня відзначатимуть щорічно Міжнародний день ненасильства, який пов'язаний з днем народження Махатми Ганді. Це державний та політичний діяч Індії, який, власне, сформулював філософію ненасилля, яка мала значний вплив на світову спільноту. Бажання затвердити культуру миру, терпимості, розуміння і ненасильства – така мета цього дня визначена резолюцією ООН. Закарпатці про День ненасильства, який вже 12 років поспіль відзначають, світі не чули. От про насильство в житті краяни знають. Я не знала, чула. Знайомими, що дійсно є. Ну, а як протидіяти, я не знаю, хай думають. Можна владці. Булінг є, звичайно, так, потім фізичне, моральне, різні види, їх багато. Звісно, що є. Незвичайно, ми проти. Старатися протидіяти. Якщо йде мова про таке насильство, як насильство, як кримінальна відповідальність, то вже треба в поліцію звертатися і з цим треба боротися, бо це проблема серед молоді зараз дуже поширена. Точно є, але ми не зустрічали. Це справа, я думаю, поліції. Часто є насильство, наприклад, в сім'ях, я думаю, навіть в школах. Це теж насильство, коли один одного принижують. І фізичне є насильство, не потрібно про це мовчати, потрібно говорити, тільки тоді можна з цим боротися. Якщо це мовчати, то з чим тоді боротися? Останнім часом кількість звернень закарпатців щодо насильства, як фізичного, так і психологічного, побільшало, кажуть у поліції. У зв'язку з такою ситуацією вживають превентивні заходи. Поліцейські беруть участь у різноманітних тематичних брифінгах, конференціях разом із омбудсменами, психологами. Робота яких спрямована на протидію проявів будь-якого виду насильства. Булінг, цькування, переслідування – один з видів насильства, який останнім часом набирає обертів в українських навчальних закладах. У рамках цих профілактичних заходів працюють і дільничні офіцери поліції, і великий акцент робиться саме на роботу із дітьми. Минулого тижня в нас завершився тиждень протидії булінгу, у рамках якого інспектори ювенальної превенції проводили майже в кожному навчальному закладі області різноманітні лекції, виховні години, розмови із неповнолітніми, де пояснювали їм, що таке насильство, що таке булінг, що таке цькування, пояснювали, які є види насильства і як їм протидіяти. Нагадаємо, січня 2019 року вступив у силу закон щодо протидії булінгу, згідно з яким за такі дії передбачена відповідальність, причому стосовно всіх учасників процесу. Виправні роботи – до 60 годин, а для керівництва, яке не відреагувало на прояви булінгу, до місяця з відрахуванням і зарплати 20%. Караються в Україні і інші види насильства. Передбачена також відповідальність і за вчинення домашнього насильства. Сюди входить як психологічне, так і фізичне, і навіть економічне насильство. Санкції цієї статті 126 прим. 1 Кримінального кодексу України, передбачає покарання в вигляді позбавлення волі строком до 2 років. Вчені кажуть, насильство було притаманне людям завжди, проте миролюбність настільки ж характерна, як і спалахи агресії, тому варто кожному відшукати собі природні механізми, спрямовані на контроль емоцій, стримування агресії і мирне вирішення конфліктів. Не варто забувати, що діти – це відображення батьків, якими вони виростуть, залежить перш за все від ситуації в родині.
У реабілітаційному центрі «Бурих ведмедів» поповнення. Туди доправили двох нових клишоногих. Досі Мішу і Грішу, саме так звуть ведмедів, утримували у приватної особи на Київщині. Наразі тварини потребують лікування, а тому їх розміщено у карантинний сектор. Деякий час їм доведеться там перебувати під наглядом ветеринара. Ведмеді найперше потребують, щоб їм полікували зуби. Також для них розробили раціон, який дозволить фізично зміцнити клишоногих. Наразі вага кожного ведмедя – 200 кілограмів. Додамо, що в реабілітаційному центрі Національного природного парку Синевир тепер нараховують 32 особини. На Міжгірщині селяни власними силами відновили зруйнований міст. Наприкінці серпня у селі Торунь після декількох паводків обвалилася переправа і фактично обірвала доступ селян до важливих об'єктів обслуговування. Не дочекавшись допомоги від чиновників, люди взялися проблему вирішувати самотужки. Детальніше у сюжеті. 23 серпня в селі Торунь, що на Міжгірщині, селяни залишилися без єдиного переходу через річку. Дерев'яна переправа, що вже роками руйнувалася паводками, зрештою обвалилася. Він новий був, що нічого, а він як гнилий. Він зогнив. 5-6 років міст міняють, 5-6 років міняють. Тут вже лісу пішло сотні кубів лісу на ці мости. А вже немає у нас сюди всьому лісу такого, ліс вже вирубаний. Його раніше робив лісокомбінат. А далі колгосп. Я живу аж у селі Лукушне, але там у мене чоловік раніше жив, його мама жила. І відто я сіно 2-3 машини везу сіна, дрова відто везу. І тепер я мусилася просити попри школу, щоб мене пропустили так. І не хотіли при школу пущати, то лише так вже пустили, просто по совісті не пустили. Ну, а так дуже місця руйнуйте. Там, ну, скільки, вони поклали дерев'яний міст. Ну, дерев'яний міст, ну, скільки років, скільки тепер поклали вже. Ну, мені вже пару років послужить, але вже Бог його знає, як буде далі. Селяни кажуть, дерев'яний міст і так простояв довше запланованого. Адже окрім частих паводків, його постійно руйнували лісовози. І додають, напевно, саме вони стали останньою краплею для переправи. Приїжджали з Ужгорода з проєктного якогось інституту, чи що, з мостостроя, проєктанти. Така вода, що хлюпала на міст, як повінь є. Розумієте, що вони питали, чи можна його або опустити, або зузити. І я їм пояснив, кажу, ні. Люди кажуть, школа, садочок, автобусні зупинки, лікарня та навіть продуктові магазини – все знаходиться на іншому боці села. Дістатися куди можна тільки переправою. Тож, коли вона обвалилася, вирішили діяти негайно. А школа оде рядом, наша середня школа. Там весь центр села, за хлібом туди треба йти, на автобус треба йти людям на роботу. Лише через цей міст. А якби вода велика, тоді отуди можна йти. Попід цей плотик, там через зарослі. Я ж на той міст виходити, ну там… Млака така, що зараз би моя пішов, бо дуже посуха, а як дощі, то… Там дітей багато у школу йде, маленьких, не що дорослі, ну, а навіть і дорослі. Зараз тепер там лавочку коло школи там поклали таку, що ну, перехід просто маленький. Але як зараз підуть сніги, дощі, там не перейде ніхто. Було дуже погано. Не було як добратись. Якщо був би дощ, то було б дуже погано. Велика річка. Голова села розповідає, зруйнований міст – одне з найболючіших питань як для жителів Торуні, так і для неї особисто. Дерев'яна переправа занадто слабка, щоб довго витримувати таке навантаження. Тут давно планують збудувати бетонний міст, однак немає коштів. На жаль, останні, скажімо, 4 роки у нас в бюджеті сільської ради завжди, ну, скажімо так, є дефіцит бюджету, який не можна показувати. Ми не вистачає грошей. Ми на перше входимо на 1 січня. Уже 3 роки входимо з боргами по заробітній платі. Щоб побудувати такий міст, який там має бути капітальний, треба більше мільйона. Таких коштів в сільській раді, на жаль, немає. Пані Ганна додає, по допомогу у спорудженні бетонного мосту зверталася неодноразово, однак поки залишається тільки очікувати.
Цими днями голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко зустрівся з консулом Румунії в селищі Солотвино Флоріном Пирву. Під час зустрічі очільник краю наголосив, що Закарпатська область зацікавлена в залученні інвестицій у машинобудування, харчову промисловість, сільське господарство та туризм, видобування корисних копалин та їхню переробку. Також Ігор Бондаренко просив підтримати ініціативу облдержадміністрації щодо відкриття пункту пропуску Біла Церква Сікіту Мармацієї. Сторони дійшли до згоди, що на наступному тижні проведуть нараду за участі всіх зацікавлених сторін, щоб цей проект якнайшвидше був реалізований. Світовий банк презентував звіт, де представив 5 пріоритетних напрямів подальшого реформування освіти в Україні. Про це проінформували у прес-службі МОН. Що пропонують? Поширення бачення концепції нової української школи, зміцнення інституційного потенціалу і структури урядування, автономія має поєднуватися з підзвітністю та спроможністю, зміцнення ефективності та життєздатності кращих закладів та колективів. Варто запровадити додаткові стимули для закладів і контролювати та коригувати формулу фінансування шкіл. Зміна підходу до індивідуальних стимулів для вчителів, а також можливостей їхнього кар'єрного розвитку, забезпечення ефективного зворотнього зв'язку шляхом розробки національної програми, надання послуг консультацій та професійної орієнтації. В Ужгороді стартував 17-й міжнародний фестиваль «Інтерлялька-2019». До обласного центру Закарпаття приїхали представники 10 країн, які презентують сценічні втілення відомих казок народів світу та української народної творчості. Найкраща вистава отримає гран-прі серед номінацій «Найкраща чоловіча роль», «Найкраща жіноча роль», «Найкраще художнє вирішення» і приз глядацьких симпатій. Триватиме фестиваль до 4 жовтня. Додамо, що це найстаріший фестиваль театрів ляльок в Україні. Започаткували його ще в 1990 році. Такою була остання новина 2 жовтня, а вже завтра ми повідомимо про таке. Облаштування майданчика, дозвілля для дітей, спрямування коштів, стан доріг. Наразі це все. Всім дякую за увагу. Побачимось на телеканалі М-Студіо.